Незвичні змагання у французькому муніципалітеті Рот. Місцеві кликуни імітують шлюбний рев оленів. Для цього використовують найрізноманітніші інструменти і тренуються роками. Як впоралися, дивіться самі. Так, перед змаганнями розігрівають зв'язки кликуни оленів. 10 представників незвичного ремесла з усієї Франції зібралися в муніципалітеті Рот. Їхнє завдання – якомога природніше зімітувати рев оленя у шлюбний період. Кажуть, лев – король і савани, і лісу. Але я думаю, що в наших європейських лісах король все-таки олень через його величність. Це дивовижна тварина. Шлюбний період у цих тварин триває від серпня до кінця жовтня. За допомогою специфічного звуку самці намагаються привернути увагу самиць, а також позбутися суперників. Щоб відтворити цей характерний рев, учасники використовують усі підхожі інструменти – манки, труби і навіть мушлі. Кликуни мають володіти неабиякою майстерністю, адже на змаганнях треба скопіювати кілька інтонацій оленів. Наприклад, рев молодого оленя, який намагається посісти своє місце у зграї – домінантного самця або ж втомленої тварини. Члени журі оцінюють майстерність учасників наосліп. Вони сидять у закритих кабінках і виставляють оцінки. Кликуни тренуються перед змаганнями щодня. Більшість дивиться відео в інтернеті із ревом оленів і повторює за ними. Є досвідченіші учасники, які вже кілька десятків років стежать за тваринами в природі. Кликуни використовують свої вміння, полюючи, фотографуючи тварин чи просто спілкуючись з ними. Ця тварина мене захоплює. Мені 24, і я стежу за оленями з малку. Я спав у лісі, слухав тварин та спостерігав за ними. Вони для мене чарівні. Це все у мене в крові. Не можу навіть пояснити, чому. Я імітую рев оленя вже майже 40 років. Починав із пластикового відра, а коли долучився до змагань, навчився імітувати рев із допомогою інших засобів. Наприклад, на дерев'яних манках, які дозволяють регулювати висоту звуку. Такі змагання у французькому роді організовують уже вшосте. Крім того, вони популярні в інших країнах Європи, зокрема і в Німеччині. Віталія Кушмурук, новини телеканал Інтер.